Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. За 10 місяців повномасштабної війни президент Росії Володимир Путін неодноразово змінював свою риторику. То він нібито мантру повторював, що все йде за планом, то починав погрожувати ядерною зброєю. Коли швидкої, легкої перемоги не вийшло, почав закидати, що Росія воює з колективним Заходом. Перекручування, маніпуляції та брехня стали звичними під час промов Путіна про Україну. Як змінювалася його риторика та як він перейшов від обіцянок зберегти мир до відвертої війни, яку досі в Росії називають спецоперація? Дивіться в нашому сюжеті. Мною прийнято рішення о проведенні спеціальної воєнної операції. Ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. 24 лютого українці прокинулись під звуки вибухів, а світ здригнувся від нової реальності. У 21 столітті Росія розв'язала війну проти України. Хоч ще рік тому Путін, який вже анексував Крим, а російські війська вже 7 років були на Донбасі, під час параду на 9 травня цинічно апелював до Другої світової війни. Війна принесла стільки невиносимих іспитань, горя і сліз, що забути це невозможно. І нет прощення і оправдання тим, хто вновь замишляє агресивні плани. У 2018 році на прямій лінії на питання, чи можлива Третя світова, Володимир Путін категорично заявляв, в світовій політиці не місце війні. І навіть процитував слова зі звернення відомого вченого Альберта Ейнштейна до американського президента Трумена про загрозу ядерної війни. Можна вспомнити Ейнштейна, по-моєму. Він сказав, що я не знаю, якими средствами буде вестись Третья мировая война, но четвертая будут вести с помощью камней и палок. Третья мировая война может оказаться концом цивилизации сегодняшней. Вот это понимание, оно должно сдерживать нас от крайних и очень чрезвычайно опасных для современной цивилизации действий на международной арене. Та вже під час повномасштабного вторгнення Володимир Путін почав сам активно погрожувати світу ядерною зброєю. І все, мовляв, заради захисту Росії. Хоча саме російські військові вторглися в Україну. Другого вибору, крім як захисту наших граждан, у нас просто нет. Но мы готовы договариваться со всеми участниками этого процесса, но это их дело. Не мы же отказываемся от переговоров, а они. Разом з Володимиром Путіном змінювалися кремлівські наративи від «все йде по плану» та «візьмемо Київ за 3 дні» до спроб виправдати відступ російських військ з українських територій тим, що Росія воює не з Україною, а з НАТО, США та колективним Заходом. Саме наближення НАТО до кордонів Росії і можливий вступ України до Альянсу було одним із пунктів виправдання повномасштабного вторгнення. Мовляв, це загроза безпеці росіян. О тих фундаментальних угрозах, які із року в рік створюються безвідповідальними політиками на Заході в відношенні нашої країни. Имею в виду розширення блока НАТО на восток, приближення його воєнної інфраструктури к російським границям. Та таке виправдання війні здулося, щойно Швеція та Фінляндія оголосили, що вступають в НАТО. І хоч НАТО так близько до Росії ще ніколи не був, очільник Кремля лише заявив, це зовсім інша ситуація. Президент Путін вторгся в Україну, кажучи, що його країна хоче менше НАТО біля своїх кордонів, а все стається навпаки. Збільшується присутність НАТО біля російських кордонів, і він отримає Фінляндію та Швецію як членів НАТО. Брехав Володимир Путін і особисто своєму народові. Так у березні заявляв, мобілізації не буде. З усім впораються російські військові. Ні призовників, ні тих, хто призивається на збори, ми нікого не використовуємо і не збираємося використовувати при проведенні цієї воєнної операції. Що стосується добровольців і тих молодих людей, які приходять в воєнкомати, їх допомога поки не потрібна. Я впевнений, і не потрібна.
коли вже кількість вбитих російських солдат рахували десятками тисяч. Очільник Кремля оголосив часткову мобілізацію. Те, що мало стосуватися лише обізнаних у воєнній справі росіян, переросло на полювання на всіх чоловіків. Повістки роздавали навіть біля метро. Росіяни, які не захотіли йти на війну, тікали світ за очі в Грузію, Казахстан і подалі в Європу. Путін згодом заявив, що вже є 300 тисяч мобілізованих. Більше не треба. Але Кремль продовжує мобілізацію. Приховано. До війська грибуть арештованих та ув'язнених. А аналітики пророкують невдовзі нову хвилю мобілізації. Збрехав Путін, і коли говорив, що в плани спецоперації не входить окупація України. Натомість провів фейкові референдуми про приєднання до Росії на тимчасово окупованих частинах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. А згодом зібрав гуляйтерів в Кремлівському палаці, де підписав документи про входження цих територій в склад Росії. І поки Путін забувався та намагався у ковпачку кулькової ручки знайти чорнило, українські військові звільнили Лиман та продовжили повертати українські території. Це буде Україна. За рік брехні та невиправданої агресії в Україні медіагрупа «Політіко» у рейтингу найвпливовіших людей Європи поставила главу Кремля на щабель невдаха. Путін став вже не просто малосимпатичною личностью, він став просто нерукопожатним маргіналом. Якщо раніше він виглядав сильним, то тепер він виглядає слабим. Тобто те, що він аморальний і жесток, і, ну, в общем, неприємний персонаж, люди і до цього знають. І до війни. Но при цьому він був аморален, жесток і силен. А тепер він аморален, жесток і слаб. І, схоже, під кінець року в Путіна не лишилось солідних козирів, щоб показати їх своєму народові. Бо слідом за великою щорічною прес-конференцією він скасував і послання до федеральних зборів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».